Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Росіяни ж не полишають спроб наступати на східному напрямку. Попри великі втрати, намагаються просунутись у бік Мар'їнки та Авдіївки. Що відбувається на інших ділянках фронту, розпитаємо нашу Марію Малеєвську. Вона зараз з нами наживо з Донеччини. Марія, вітаю, тобі слово. Оксано, вітаю. Так, відразу на кількох напрямках фронту тут на сході росіяни не полишають спроб наступати, наприклад, на Бахмутському напрямку, на Лиманському напрямку, під Мар'їнкою і так вже стертою з лиця землі сили оборони також продовжують відбивати штурми на Авдіївському напрямку. Минулої доби окупанти обстріляли з артилерії понад десяток населених пунктів. Саме на Авдіївському напрямку ми провели сьогоднішню ніч разом із бійцями 5-го окремого загону спецпризначення «Омега» Нацгвардії, які боронять тамтешні позиції. І самі чули, як росіяни піднімають у небо авіацію, як безупинно над головами працюють безпілотники, артилерія. Давайте послухаємо, що розповіли нам бійці. Постійно наносить вогневе ураження – це і ствольна артилерія, і РСЗО, і підтримка танків, БМП, постійно працює авіація, це і гелікоптери, і літаки, наступає живою силою на нашій позиції. Я би так сказав, що ворог не щадить свій особовий склад і постійно його кидає на якісь незрозумілі штурми. Мабуть, кожні 10 днів відбуваються штурмові дії з боку противника, то даємо гідну відсіч, не даємо можливості противнику зайняти позиції, вибити наші сили вже з зайнятих рубежів. Ну і по можливості намагаємось просуватись вперед. І якщо на початку вторгнення 95% поранень на фронті, за підрахунками медиків, були мінно-вибуховими, то нині ці цифри вже геть інші. Зараз характер війни змінився. Ми перейшли у фазу прямого контакту, і тому величезний відсоток поранень саме кульових. Бачу, що хлопці почали окопну війну, і штурм відбувається причому з обох сторін, а це веде саме до таких характерних поранень. Про те, як рятують оборонців в одному зі стабілізаційних пунктів на Лиманському напрямку, зараз розповімо детальніше. Серед медиків там ми зустріли, наприклад, першого заступника мера Коломиї, голову однієї з громад, студентів-інтернів, які всі пішли добровольцями. Дивімося. Це сакральне наше місце. Це Олег Токарчук. Він у цьому стаб-пункті за декілька кілометрів від лінії фронту головний. Показує протишоково. Каже, на його очах було зо півсотні армійців, яких сюди привозили у стані клінічної смерті. Врятувати не змогли лише шістьох. Це водяна баня для підігріву крові. От навіть сьогодні вранці, десь 2 години тому, у нас був тяжкий пацієнт з пошкодженням судин. Йому було перелито кілька порцій донорської крові. Чималий відсоток їхніх пацієнтів нині – це контузії. Як отримали контузію? Ну, як, на виїзді, на бойову позицію. Обстріл з чого був? Градів. Ми якраз збиралися на танк сідати, їхати на позицію. Ну, і тут прильот, ми всі в кучі, і це зовсім поруч. Олег Токарчук до вторгнення був першим заступником мера Коломиї. Перші кілька днів працював із переселенцями, облаштовував бомбосховища, а потім не стерпів. Бо переселенці приїхали з кішечками, і треба пісочок і лоточки, бо кішечки там задзюрили 2 класи. В школі я поїхав до найближчого магазину, купив 3 лоточки, 30 кілограм піску, привіз і взяв військовий і пішов військкомат. 24-річна Олена – доброволиця першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Моє ліжко – ліжко Бруно і ліжко Віта. Вона – кардіологиня, паралельно з ротаціями на фронт закінчує інтернатуру. Найтяжче, каже, коли розумієш вік пораненого, якого евакуюєш. 2003-2004 я іноді везу, і потім уже, там, коли приїжджаю додому,
І до мене доходить, що це 18-19 років. Ну, в мене так як стан. Це так Олена підтримує тяжкопораненого. Разом із нею в екіпажі цю ротацію працює Віт. Роботу тут, на Лиманському напрямку, поєднує із держслужбою. Він голова ОТГ на Прикарпатті. Як ви відчуваєте себе тут і як там? Чи нема у вас дискомфорту, коли приїжджаєте на Франківщину зараз? Тут все чітко. Ти бачиш ворога, ти бачиш своїх хлопців, ти робиш ту роботу, на яку сподіваються і надіються наші солдати. А там люди забули, що таке війна. Бували випадки, що ми везли хлопців, у яких не взагалі відсутні кінцівки. Неможливо накласти, наприклад, датчики для визначення пульсу і сатурації, а нам вона потрібна для діагностики в дорозі, в принципі, для бачення. Ми підключали кардіомонітор, кардіомонітор зчитує пульс. Почула зараз гавкання, хотіла спитати, як часто вам під обстрілами доводиться працювати? Ризик обстрілу тут постійно. Співаєте ось так часто? Співаємо часто. У нас навіть з собою в машині ми привозимо колонку. Є починаючи від рок-пісень, закінчуючи якоюсь лірікою. Чи плануєте ви після перемоги повернутися до посади в Коломиї? Чесно, я задаю собі запитання. Це дуже доволі часто. Давайте доживемо до перемоги. Але, можливо, я буду десь тут. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.